France. Bonjour à tous. Bonjour. Je trouvais votre français cours Instagram. Instagram, d'accord. Cool. Parce que je suis maniaque Instagram. Maniaque, vous êtes SMM, vous avez le travail avec Instagram. Je travaille Instagram et Facebook après la guerre. La guerre. Before. Ah, Avant, oui. mais Oui, après, mais. avant la guerre, devinez. Avant, Oui. avant. Oui, avant la guerre. Parce que je travaille à Kharkiv. J'habite à Kharkiv. Anna, Avant. як Анна Фоміна, от ви задумали, Oui. Oui. не з Харкова. Я працювала там у садочку дитячому, у своєму садочку. І тому реклама та що ми там робили, було кожного дня. Тому Інстаграм, Інстаграм, Інстаграм. І вчителя ми шукали дуже, я дуже довго чекала, тому що тут я двічі, спочатку війни, двічі знайшла українські, ой, французькі курси. А де І ви? двоє. Я вибачаю, щоб вмішалась. А де? Одні онлайн, це було, ну, я у Франції зараз. А де? Яке місто? Кель віла? Ельзас, Кальмар. Ельзас, добре. Ага. Да. І, ну, спочатку війни почалися, я знайшла курси просто онлайн, волонтерські. Тому що, ну, я не була готова до всього цього. І де що шукати, якось треба було розмовляти. Ну, і не дуже вчитель був. Ну, я дуже вдячна і Анні, тому вчителю. Але ну, не все було зрозуміло. Я тільки завдяки вашим курсам зрозуміла багато-багато речей. Ну, ви дуже професійний як викладач, і методика викладання, і цікаво. Воно запам'ятовується. І може тому, що я працювала з дітьми. І мені треба оце все з піснями, з плясками. Ні, це 100%. Тому що без асоціацій якихось, а ви багато такого даєте. І ну, мені не знаю чому, але більш за все було зрозуміло і цікаво. Навіть ну, 2 роки у Франції, і це сільвупле, тільки ви пояснили, що це таке розшифровку. Це дуже запам'ятовується, це якось так відкладається дуже добре. Нічого б не додавала до курсу. Бажаю не зробити. Ну, справді, от я думала серйозно над тим, чи потрібно, тому що я такий тошнотик. Якщо ви запитаєте мене, то мені було більш ніж достатньо, тому що мій левел до вашого курсу би був мінус зіро. Але я навмисно взяла важчий такий рівень, щоб мені нас доганяти, а не розслабитися і так. Я зрозумію. Ось. І тому я хочу ще курси і фонетики, і перший рівень, як закріпити матеріал, скажімо так, з лютого я буду зараз зайнята. Обов'язково. І ну, 30 можливо. Можливо, 30 краще для тих, хто вже знає, дійсно на цей рівень йде. Я хочу сказати, що мені більше року було дуже важко ну, почати розмовляти французькою. Це який ще плюс, дякую. Тому що ну, там, це мої там заморочки. Я не могла почати розмовляти, тому що я не хотіла бути у Франції, це так вийшло. І ну, морально я не могла почати розмовляти французькою. Але тут на курсі, бачучи, як це весело, як дівчата починають розмовляти, в мене вже включився такий, як це, змагання. І я почала вже розмовляти. Компетіціон. Компетісіон, так. Змагання, Тому так. це Це теж дуже допомагає, дуже.